Допуститься тепер потаходиться нам виповнити вже правду. Написано, криво всьому буде жити людина, але кожним словом, що погодить з Божим. Що написано, спокуши Господа Бога свого. Іди все одно, бо ж написано, Господи Богові своїм клоняйся, з животу моєму. Покайтеся, прибуло Царство Небесне, йдіть за мною, зроблю вас хлопцями людей. Жені Боги Духу, микні Царство Небесне, жені смущені, вони втішені, жені лагідні, де спадкують вони. Жені голодні справді правди, вони будуть наготовані, жені властиві, бо помиловані не будуть. Жені чисть серця, вони будуть бачити Бога, жені миротворці, вони синами Божими стануть. Жені вигідні за правду, бо їхнє Царство Небесне. Жені ви, як гнати вас будуть. І буде плодо на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, народа бо ваша велика на небесах. Нагнали проки, що були перед вами. Ви з землі, то весіль зітріє, то чинно солити її. Роздасться на жіна, що ваша двір була висипана, потоптана людьми. Ось від розсвіту. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запали світильника, що поставити його під посудину. У нас свічник світить на всім домі. Так нехай ваше світло світить перед ними, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що в небі. Не воно ти ніби яру на вас конч пирог пішов. Не рвати пішов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ні жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. Хто порушує дуже цих заповідей, а людей так навчить. Бо не меж Царство Небесним, хто виконає та навчиться, встановити Царство Небесним. Кажу бо я вам, коли правні спасу не привить, праведності книжники добростей, то ви не війте в Царство Небесне. І суд, що було справді наказане, не вбивайте діві, не судові. Я вам коли скорsto гнівся на братство, то я вже судові. Скаже брат Вараха, я Верховному судові, скаже дурний, я геєнь огненій. Тому коли ви стежите до життівника дараство, то згадай, що брат щось має на тебе. Залишили дараство перед життівником, і люди примирюють першим братом своїм, і повертайте мене свого дара. Мирися своїм собратником швидко по ним дорозі йти, щоб той собратник судді не віддав, через прислужників тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти поки, не віддаси тобі останнього шеляга. Почули, що сказано, чи не перелюбу. А я вам кажу, що кожен подивиться на жінку передивиться, то вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли право око тебе спокушає тебе, його вибери кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, один з неявності тіл тебе було кинене. Правиця тебе спокушає тебе, від неї кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж неявності тіл тебе було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть сіли старого довго. Я вам кажу, що кожен пускає дружину свою, крім провини розпусти. Хто доводить до перелюбу, хто з відпущеного говориться, то вчинить перелюб. Що лише було сторонами наказане, не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для них і оце. А Єрусалимом він місто царя великого, не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слово хай буде так, так, ні, ні, що пише на це, то те від лукавого. Чого сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противте злом, коли тебе вдарить хто правочку, то й поставимо другу. То хочете позивати, забрати сорочку, то віддай плаща йому. То силувати тебе буде відбути подорожні на милю одну, іди з ним на дві. Просто туди, як хоче, позичити в тебе, не відвертись від нього. Ви що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть тим, хто ненавидить вас, земліться тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця вашого, що? Небі. Що наказує сходить сонце своєму на злими добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте. В мене сам митки роблять. Ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо роблять? Чи погано, чи не так? Тож будьте досконалі, як досконало Отець ваш Небесний. Стережіться виставлятися в милостиню проти ми, що бачили вас. Так ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чеште милостиню, самі перед себе, як то роблять у тілці міри, синок та вулиці, що бачили люди, правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти коли чеш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а отець, що бачить таємний, дасть твій явно. А як молитеся, то не будьте як тілці міри, що люблять ставати і молитися, синов це не прихрестять, що бачать люди, правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Коли молишся, увійди свою комірщину, зачини свої двері, помолися в своїм, щоб тайні, а отець, що бачить таємний, дасть твій явно. Молиться, прикажеться зайвим чи поганим, бо тому ті вони будуть висловлені своє веломовство. Тож не подобається їм, знає Отець ваш Небесний, нічого потребує, чи раніше ваше прохання, ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі. І в день нам сьогодні прости ноги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І веди нас у випробування, але визвол нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь.
Окрім нього, просите про гріхи їхні, просить вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, Отець ваш Небесний не просить вам про гріхи ваших. А як постите, не будете сумнів, ті лицеміри, вони зміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, що от посту свого не виявив людям, а оце своїм, що в тайні, а те, що бачите таємне, віддасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, на нищівні та ржади, злодії підкопуються та вкрадають. Лаєш собі скарби на небі, на ремінні ржа їх не нищить, злодії до них не підкопуються та не крадуть. Але скарб твій намоди серце твоє. Око – то світильня тіла. Що око тебе буде здорове, то все тіло тебе буде світле. Коли б то око лихе було, то все тіло тебе буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, яка ж то велика темрява. Ніхто двом панам все жити не може. Одного зненавидить, а другого буде любити. А ви триматися одного, другого знехту, не можете Богові служити в амолі. Я сам кажу, не віться про час, ви кажете, що не їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми роздягнемось. І ж найбільше від життя, відодять тіло. Вони та птах небесних, що не сіють, не знуть, не збирають у клуні. Та про тебе ж Небесний Отець їх годує, чи ж ви набагато вартніші за них. Тож з вас, коли журиться, зможе дати без росту свободоліття одного. І протяг чого попочтесь, в мене за привілек зростають вони. Не працюють, не придуть, говоримо, що сам Соломон. І славив свої не тягся отак, і одна з них. Коли Бог полює траву, сьогодні ось є, завтра печ кидається, Бог так задягає, тільки ж краще здягне він басно вірний. Я сам кажу, не віться про час, кажу, що не їсти, що не пити, не притіло своє, що ми задягнемось. Усього то погано шукаєте, а знаєте, ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перш що Божої правди, і все вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. На суді, що вас не судили, бо ж ким словом судити будуть, ким же осудять вас. Кою міру будете мірити, кою відмірять і вам. Що говорить брати своє, заску бачиш, кого ти ж у власному оці не чуєш. Або як скажеш до брата свого, дай я йому заску дока твого, коли він колоду у власному оці. Це міре, вийми перше колоду власного ока, потім бачиш, як вони заску дока брата твого. Кидай світоп сам, не розпати перед своїми, щоб вони не розтоптали їх нам своїм, борнувшись, не розшматували вас. Оскільки будемо дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просто держить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Що у вас є людина, що подасть вам синові каміння, кульків просити він, а коли просити йому, подасть йому гадину. Тож, як ви, бувши злі, потребуєте добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний, дасть добре тим, хто проситиме в нього. Якщо тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому законі пророки. Хоч сни в ритмі. У просторі ворота широко дорожчі, ведете погибелі, неї багато входять. Потісніть у ворота, ска дорожчі, ведете життя, і мало тихно ходять її. Дивіться фашист трохи, що приходять до вас у день увечері, а всередині ті ж вовки. У їхніх плодах ви знаєте їх. Бо хіба виноград на тернині збирають, на сліді збираків, а то кожне дерево добре, родить плоди добрі, а дерево зле, родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоди лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Таке ж дерево, що добре плоди не родить, зрубиться та огонь кидається, тож по їхніх плодах ви знаєте їх. Закон доказує мене, Господи, Господи, від Царства Небесного, той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Паду прийде мене того дня і скажуть, Господи, Господи, за м'ясом ми працювали. За м'ясом демонів ми вганяли, за м'ясом чудо велике творили, і молошую тоді, я ніколи не знав вас, і від мене чутко чудо беззаконня. Тобто той, що лише слухає цих мислів та виконує їх, тоді чоловіка розумного, що світів збивав на камені. Луна злив, рися річки, буря знялася, не їли, і не впав, бо на камені був він заснований. Той чоловік, що слухає цих мислів, ледь не виконує, бо той чоловіка не бачено, що світів збивав на піску. Луна злива, рися річки, буря знялася, не їли, і не впав, велика була травина його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Успокойте мене в зелених луговиськах, водить мене доводить тихо і підкріпляє душу мою, веде мене не на стежки праведності раді імені свого. Коли піду навіть долину смертної тіні, не забоюсь злапати зі мною. І жезл цей посох не заспокоїть мене. І приготовив для мене треп'я за привиді моїх ворогів. Намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя, прибуду в домі Господнім повік. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить Він нас. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріх послужили, Бог є любов, Він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов.
Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Любить нас Господь безмірно, як любить Він, завжди ласкаво і вірно, як любить Він. Бог вилічує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог вилічує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. На хресті був Ісус в стражданнях, як нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, як нас Бог полюбив. Бог вилічує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог вилічує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. На хресті був Ісус в стражданнях, як нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, як нас Бог полюбив. Бог вилічує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог вилічує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Славте Бога, славте ви душею, славте, славте ви своїм життям. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна я Йому. Його Син спас нас собою, на хресті пролив святою кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна я Йому. Подивись на берег річки, де багато є роси. Там поміж квіток барвистих лілія цвіте в красі. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу чи нудьгу, та що є. О, яка краса творіння, як про неї Бог подбав, без турбот вона й мучіння, чого ж ти в журбу упав? Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою нудьгу. Запах милий, пахучий, розливається в полях. Сам Соломон мудрий, багатий, не ходив в пишних шатах, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Членку це є. Пчілку, що літа у полі, бабить лілія. Не давайте злом за зло, лайкою за лайку, так Соломон навчав. Дуже подібно. Ворог і голодна, корми його, справно впої його. Робить так, звертаєш гаряче врію на голову. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить. То вам бути синами Отця вашого Небесного. Треба знайти, що сказано в промові Христа. Що робить? Дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою нудьгу, тугу, та що є. Ну, щоб бути перед Богом правильним, треба бути як Єремія, от там мені самому сказали.
Барух ще списав його слід, йому, де він піде, душа буде йому за здобич. А от, щоб не мучити перед святим ангелом, це так сказано, заповіді Божі спасуть віру. От, якщо до цього часу було якесь колібання, відпраждана душа, то вже твердіше, вже твердо повинно бути сказати. Може, ще лукавий він краде зразу, то, що при дорозі. А коли мало землі, то так, значить, зразу і приймають, але коли удські присіднювання, спокушуються. А те, що відштеренті, що слухають Слово Боже, але турботи життя, він багато заглушує. А на добру землю 160 100 крат. Я вже своїми словами, будьмо так, як правильно, а не так, як це неправильно. Бо це ж, почув рукою тронця було благословен, це правильно, а не те, що відкатися так, шалом. Мирне Ізраїля, мешканці Єрусалиму. Моряцький Господь, пам'ятаємо, і там клякса темних днів, то вже погано. Там п'яний крик. Там же я був, там я томився, якийсь там, може, скаже. Там чорна клякса темних днів. А вмряться Господь, замок на замок. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Отця і спільність Святого Духа з усіма нами глобально святими. Амінь. Всіма браття, сестрами, з Господом. Не віддавайте злом за зло, лайкою за лайку, дві лепти біди вдови пам'ятать. Якось я дивився по-англійськи, воно, значить, що утворює фарзінь. Видно, виходить, ці дві одне видно утворюють, а по-українськи лептас, я думаю, ми всі разом так і зайдемо з очами. Ну, зате на день прожиття, щоб вона мала, вона більше всіх дала. Це пам'ятати, дві мітіс, Cooper coins. І Варуги Йосипа. Ці народи колоні, не Фрамові Манасіні, то домашня турбується, мені так згадується всім. Гірше інфідел, невіруючого, невірно. Так і там написано, знайти теж можна. Шалом, ми Ізраїля, мешканці Єрусалиму, де скрізь Господь їх порошив, були в листах добре, добрий ток міст, і теж в наших містах почую, говорили добре. Ти почуєте, буде в цих містах всіх добре, як мольба за ваше місто. Ось, щоб добрі цього міста було добре, щоб так якби Господнє слово в Єремії, скажімо, прийняв. Бо і поганий теж рідко з його народом теж є. Не народ буде сини ж Бога живого.